А що мікрофон нам мама купила? А що наші ігрушки? А що сосуні на кровать? А що моя, а у нас Соніна. Вікторія – мати 14-тьох. Ділиться, створювати таку велику сім'ю побоювалась. Утім, нині не шкодує ані на мить, бо ж вони для неї рідні. Мені захотілося взяти дітей, віддавати цю любов, цю заботу. Мені казалося, що я буду сама щасливіша на світі, і так і вийшло. А потім, вже коли в мене вже були діти, своїх двоє дітей, в мене самої був повний тоді страх. Мені казалося, Боже, що я буду робити? У нас це час 16, я нічого не боюся. За мною діти, вони мене завжди підтримують, я їх, вони мене. Ну, тобто, в нас все, я вважаю, що все добре. Нині діти родини Олійників щасливі, бо ж вони знайшли справжню люблячу сім'ю. Серед батьків-вихователів і подружжя Ковалів. Вони виховують 12-тьох. Пані Неля ділиться, без дитячого галасу сумно. Син мій наш рідний вже виріс, вже пішов якби на свої хліба. Ми залишилися чоловіком вдвох в чотирьох стінах. І нам якось стало дико сумно і скучно, що це ж раніше був шум, діти завжди якісь друзі приходили. А потім стало якось тихо дуже. Я подумала, що другим дітям, напевно, теж потрібна сім'я. Без синів і доньок пані Неля вже не уявляє життя. Каже, любить усіх однаково, як рідних. І з чоловіком дітей привчає до взаємодопомоги та порядку у домі. Вони допомагають теж по хазяйству мені. Заготовлюємо дрова, теж допомагають різати, рубати дрова. Вміють, допомагають усе хлопці, молодці. Та як уїхали в Германію, то було дуже погано. Було скучно дуже. Я залишився на хазяйстві, тут був. Дружина з дітьми уїхала, я то тут сидів сам на хазяйстві. Як повернулося, все стало на своє місце. Серед дітей у родині й Еріка. Дівчинці було 4 роки, як вона стала частиною цієї сім'ї. Нині, каже, нерідко залишається за старшу та допомагає батькам. Ми по хазяйству навчила нас в хаті прибиратися, заселяти ліжко, потім кушати готувати. Все навчила. Понад 1100 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Саме стільки вихованців знайшли свої родини. Така статистика на Дніпропетровщині за 2023. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».